У середньому плюс 1000 гривень. Суми у платіжках за опалення і гарячу воду у киян зросли приблизно на 30% у порівнянні з минулим роком. Чому ціни підскочили і як знизити вартість комірного, вже знає наша Катерина Бенькова. На сьогодні була в КМДА на засіданні колегії. І зараз вже наживо зі студії. Отже, Катю, вітаємо. Розкажи, які ключові тези звучали і які платіжки чекають киян у лютому? Вітаю, Олесю. Тариф за централізоване опалення залишається незмінним. Це 1654 гривні за одну гігокалорію. Але під час цього опалювального сезону в порівнянні з минулим знизилася середньомісячна температура на 2 градуси. Тобто, власне, знизилась вона в січні 2021 в порівнянні з груднем 2020. Це і вплинуло на зміну сум в платіжках. Власне, як результат, збільшився обсяг теплової енергії, яка потрібна на опалення, на підігрів конкретного будинку. Саме тому і платити за опалення в січні, за січень ми будемо більше. Крім того, в січні 2021 року, як розповіли нам на брифінгу, Київ споживає на 10% більше тепла, ніж у грудні 2020. Якщо розглянути на прикладі конкретної двокімнатної квартири на вулиці Васильківській, 6, якщо в січні 2020-го власники цієї квартири платили 846 гривень за січень 2020 року, то вже в січні 2021-го так, вони платять на 1000 гривень більше. Це 1887 гривень заплатять уже у січні. Насправді на 30%, можна сказати, зросла ця сума. Чому саме на 30? Адже на 10 зросла через зниження температур, а ще плюс на 20 через те, що зараз відсутня газова знижка. Минулого року ця газова знижка, здешевлення вартості природного газу, була на 18%. Це теж впливає на ті цифри, які ми бачимо в платіжках. І зараз я прошу пряму мову власне людини, яка пояснить з Київтеплоенерго цю ситуацію. Пряма мова. Кожному розрахунковому періоді попереднього опалювального сезону розраховувався саме той коефіцієнт для міста Києва, для нашого підприємства «Київтеплоенерго». Він варіювався від 18 до 24%. Тобто це був відсоток, на який зменшувалась вартість централізованого опалення. Цей коефіцієнт застосовувався з грудня 2019 року по квітень 2020 року включно. Обсяг споживання тепла конкретним будинком залежить від інженерних та технічних характеристик цього будинку. Чим будинок старіший, якщо він зведений ще в радянські часи, приміром, у 1960 році, то тим більше буде витрачатися тепла і, відповідно, тим більше будуть платити за опалення його мешканці. Хочу сказати, що на брифінгу, який був тут годину тому, озвучили, що потрібно встановлювати індивідуальний обов'язково теплопункт та модернізувати свої будинки для того, щоб за опалення можна було платити менше. Презентували також на брифінгу прозору схему нарахування по тепловій енергії через спеціальний сайт tepло.org. Його презентував заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. І, власне, про те, як працює цей сайт, наскільки зручніше, можна буде побачити, скільки гігокалорій ми споживаємо, яку конкретну суму за опалення в конкретному будинку ми заплатимо. Прошу пряму мову. Його мета, щоб кожен киянин свого айфону або з комп'ютера міг бачити свій будинок, його споживання будинку в періоді часу, от, і головне порівняти його з іншими будинками. Але ми можемо впливати на суму в платіжках, адже 600 будинків вже взяли участь в програмі енергозбереження 70 на 30. Це означає, що 70% платить місто, 30% платять мешканці будинку. І, власне, за рахунок цього можна економити на теплоенергії. Отака от наразі ситуація. Більше розкажемо вже в наступних випусках «Київ Ньюзруму». А за